почуємо нашу тисячолітню історію заради майбутнього. Дивіться спецмарафон єдиних новин до Дня Української Державності. У найстрашніші часи служите, захищаєте, допомагаєте. Дякуємо, що оберігаєте нас. Вашу відданість відчуває кожне місто. Цінуємо вашу підтримку. Щодня разом наближаємо перемогу. Національна поліція України. До Дня Державності України. Українська історія, якої нас навчали. Набір вигаданих фактів та чужих героїв. У сучасній лабораторії та в експедиції ми розкриємо величезну історичну аферу. У Швеції дізнаємось таємниці дружини Ярослава Мудрого. Чи справді наше коріння у західній цивілізації? У Польщі відшукаємо могилу короля Данила, щоб побачити подарунок папи Римського. Зберемо достовірні згадки про Масару та відтворимо справжній портрет гетьмана. Які таємні комісії переписували нашу історію? Настав час дізнатися про своїх героїв. Марафон документальних фільмів Акіма Халімова. Україна. Повернення своєї історії. В ефірі єдиних новин. Завтра о 21:30. Кінець блокади українського зерна, курс долара полетів у нас вгору, як уникнути екологічної катастрофи в час війни. Про це говоримо у підсумковому випуску ТСН у межах загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Вітаю вас, ми з вами українці. Грунтове сафарі. Ми знищили їхні склади, ми піджимаємо. Де трофейна техніка в руках українських воїнів нижчі окупантів їхніми рознарядами? І чого на передовій бояться найбільше? Зерновий компроміс, що насправді стоїть за угодою про розблокування українських портів? І чи є тут послаблення санкцій проти Росії? Новий валютний рубіж. 40 на продаж. Де зупиниться будівковий курс долара після останнього рішення Нацбанку? І що буде з цінами на імпортні товари?